Доброго дня! Поступило запитання стосовно можливості бакової суміші гербіциду Євролайтінг Плюс з препаратом Архітект Плюс Тур. У наших агроцентрах ми мали позитивний досвід такої бакової суміші на селективність рослин соняшнику Кліорхіл Плюс. Але я хочу наголосити на аспект доцільності змішування. Адже гербіцид Євролайтінг Плюс найкраще використовувати, коли бур'яни знаходяться в оптимальній фазі, а це 2-4 листки для дводольних та 1-3 листки для злакових. Найчастіше це збігається із фазою двох пар листків у соняшнику. І застосовувати в цю фазу препарат Архітект не дасть бажаного ефекту. А морфорегулятор фунгіцид Архітект рекомендовано застосовувати від 4 пар листків соняшнику, коли вже, як правило, бур'яни переросли оптимальну фазу застосування гербіциду. Тому слід використовувати продукт в той час, коли він буде максимально ефективним. BASF. We create chemistry.